Великодній рулет у вигляді кексу. Він неймовірно м'якенький, ароматний. В основі радлінгу – дріджове тісто. А начинка – це традиційні інгредієнти для Великодня. Рятуйте. Можна без дріжджів, будь ласка, можна без дріжджів, дівчата. Та почекай, ми тебе від цього райдлингу за вуха не відтягнемо. А начинка традиційна для Великодня. Горіхи, родзинки, фіники. Ти готова? Ну, якщо тільки фіники. Колись давно я знайшла в інтернеті рецепт, приготувала, дуже сподобалось. Одного разу моя подруга скуштувала цей рулет і каже: «Надя, це ж райдлінг, це в Австрії готують на Великдень». Тому сьогодні я пропоную цей варіант як ще один різновид нашої традиційної Пасхи. Я за. І я за. Ви спеціально підібрали ті страви, які я дійсно не куштувала? Ура! Ми її здивували! Для приготування райдлінгу знадобиться борошно, яйця, вершкове масло, молоко, родзинки, фініки, волоські горіхи, коньяк, дріжджі свіжі, кориця мелена, цукор, цукрова пудра. Починаємо з приготування тіста. 200 мл молока, 2 столові ложки цукру. Цукор має розчинитися. Наталочка, 200 грамів фініків. Ріж їх. Дрібно-дрібно, як родзиночки. Родзинок теж буде 200 грамів. А ми тим часом візьмемо коньяк. Наливай 150 мл. Ми віддаємо це Наталочці. А фініки сюди же? Правильно. Вони мають настоюватися десь півгодини. Так, молоко нагрілося. Так, нагрілося. 15 грамів дріжджів. Перемішуй дріжджі. Виливай сюди рідину. І будемо поступово додавати 4 склянки борошна. І ми будемо сюди поступово вмішувати яйце і 70 грамів м'якого вершкового масла. Вимішуємо зараз тісто таким чином, щоб воно стало еластичним і не прилипало до рук. До речі, а які традиції такі, знаєш, великодні були у вашій родині, у дитинстві? Звичайно, коли я подорожувала, я не мала змоги ходити святити. Але до того я постійно приїжджала в село до бабусі, ми всією родиною, з цими корзинками красивими. І ви собі не уявляєте, наскільки смачно їсти в 5-й ранку, приходити додому. Яйце як яйце, але посвячене яйце, воно реально смачні. Чудово! Ми накриваємо його плівочкою. І відставляємо на годину. Воно має збільшитись двічі у розмірі, підійти, і потім ми продовжимо готувати. Увага! Загадка! Ти пам'ятаєш, і ви теж пам'ятаєте, що ми шукаємо підказки страву переможця нашого рейтингу. Ось це. Ой, яке з рожевою начинкою. І це? Пасха з яйцями. А попередня у нас була підказка курка. Курка фарширована Пасхою. Ти вже у напрямку. Минула година. Тісто піднялося. Вмикаємо духовку на 180 градусів. А ти вимішуєш тісто трішечки і будемо його розкочувати. Нам треба зараз зробити прямокутник 60 на 30. А Наталочка, де там масло вершкове? Нам 100 грамів потрібно розтопити. Відправляємо масло в мікрохвильовку. 30 секунд буде достатньо. Наталочка, зливай коньяк через сито. Ще один інгредієнт начинки – це волоські горіхи. Я їх подрібнюю. 200 грамів горіхів, подрібнюємо у крихту. Горіхи ми взяли вже підсмажені. Супер, супер! Останній момент, і ми будемо вже формувати рулет. Нам потрібно змішати 1 столову ложку цукру і 1 столову ложку кориці. Я забираю масло, воно розтопилося у мікрохвильовці. Перемішуємо начинку, тобто ми візьмемо мисочку, туди і горіхи, і фіники з родзинками, вони трішки стекли. Ми змащуємо розтопленим маслом тісто, висипаємо по всій поверхні оцією сумішшю, а потім викладаємо начинку по всій поверхні, відступаючи сантиметр від кожного краю. Наталочка, пошукай, будь ласка, там внизу у мене форму з отвором посередині. Ага. А діаметр її 22 сантиметри. Треба змазати форму 20 грамів масла. Супер! І тепер наша богиня кулінарії Леся згортає рулет. 10 із 10. Просто крутая. Браво! О,
умница. А тепер швом доверху викладаємо у форму. Молодці! Відправляємо у духовку. Вона розігріта до 180 градусів на 50 хвилин. Минуло 50 хвилин, і ми можемо діставати райдлінг з духовки. Боже! Краса! Це я таке зробила! Вай, який красивий! Краще, щоб він трішки охолонув. Хвилин 20. 20 хвилин пройшло, він охолов, і ось як легко ми його дістали! Клас! Шикардос! Цукровою пудрою присипай. Клас! Будемо його різати і куштувати. А в розрізі, дівчата, я вам хочу сказати, що просто фантастично він виглядає. Смачного! Тісто м'якеньке, пухке. Які ж тут аромати. Мені подобається, що тісто не дуже товсте, начинки багато, що я дуже люблю. Надюша, огромне спасибо за рецепт. Какая вкуснятина.